Старі мафи і зупинки приберуть, а не пересунуть в інше місце. Про це вже вкотре заявив міський голова Владислав Атрошенко під час позапланового засідання виконавчого комітету міської ради 21 листопада. Там, де з'являється новий павільйон, каже він, мають прибрати старий кіоск. Вектор наших дій – це, я називаю формулу, мінус один. Це ми скорочуємо, скорочуємо, скорочуємо. Малі архітектурні форми, зупинкові комплекси, які на вулицях стоять при проїжджій частині. От. І потім там час покаже, як що буде розвиватися. Значить, ми не чіпаємо там внутрішні квартали поки що, але дивимося знову-таки, щоб були підстави у них, там земля, платилися всі податки відповідні, значить, і таке інше. А зрештою, ці малі архітектурні форми – це такий наш український винахід, в світі його нема. Таких форматів торгівлі його нема. От. А і логіки, ніякої логіки тут в тому, що от там є там, заробітні плати, там, податки – це все. От лукавого. Місто програє значно більше іміджево і сприйнятті, ніж там даються податки. Виконком вніс зміни до свого рішення щодо порядку користування об'єктами благоустрою у Чернігові. До складу комісії з погодження розміщення тимчасових об'єктів додали заступника Чернігівського міського голови Олександра Атрощенка та керівницю фінансового управління міської ради Олену Лисенко.